Надвечір у Луцьку на площі Героїв Майдану збираються лучани. Цього дня до обласного центру Волині із благодійним концертом прибув відомий гурт «Танок» на Майдані Конго. Людей зібралося чимало, усі в очікуванні концерту. До нас в Луцьк завітав колектив «Танок» на Майдані Конго. Звісно, це наш український гурт. В них патріотичні пісні. Нещодавно вони декілька років назад створили пісню «Історія України за 5 хвилин». Особисто я її слухала, мені дуже сподобалось. Які ще композиції подобаються? Подобається композиція «Зроби мені хіп-хоп». Це досить стара композиція, але вона остається актуальною і молодь її полюбляє. Звичайно, такі концерти, я вважаю, що вони вкрай необхідні, тому що це піднімає також дух наших воїнів, які сьогодні захищають нашу країну по цілій країні. І це не дає людям забувати, що в нас є життя і потрібно жити. І навіть хмарна погода та дощ не стали на заваді виступу. Під гучні оплески гурт виходить на сцену. Це суто провокація, іде субординація, і скільки забажав вам циган воду, ай! Вам Гоцко або Анфор Віве. Все по 8 гривень, все по 8 гривень! Политику, кого є сила, та щоб не просив ти, щоб ти не просила, щоб доля тебе на руках підносила, візьми і зроби себе сам. Молиші, молитиху, кого є сила, та щоб не просив ти, щоб ти не просила, щоб доля тебе на руках підносила, візьми, зроби себе сам. Я є твоя зброя, ти є твоя зброя, я є твоя зброя. Я є твоя зброя, ти є твоя зброя, я є твоя зброя. Зазначимо, що концерт є благодійним. Усі зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Самі ж зірки заїхали до Рівного та Луцька по дорозі за кордон. Далі гурт «Танок на Майдані Конго» дасть кілька концертів у Європі.